Лише у 2018 році управлінням муніципальної поліції Тернопільської міської ради було демонтовано 89 незаконно встановлених тимчасових споруд, малих архітектурних форм тощо. Це удвічі більше, аніж в поточний період 2017 році. Через які саме порушення демонтовують дані споруди, дізнаємося у сьогоднішній нашій програмі. Доброго вечора, з вами програма «Тема дня». Представляємо сьогоднішніх наших гостей програми. Це Юрій Дайнека, начальник управління стратегічного розвитку міста Тернополя у Тернопільській міській раді, та Ігор Максимів, начальник управління муніципальної поліції у Тернопільській міській раді. Доброго вечора. Доброго вечора. Який чітко відпрацьований на практиці механізм по демонтуванню МАФів, незаконних рекламних вивісок у місті Тернополі вже пройдено? Ну, перш за все скажу, що в Тернопільській міській раді визначено документом те, що управління стратегічного розвитку міста є уповноваженим органом, який займається всіма питаннями розміщення зовнішньої реклами. Але враховуючи зміни у законодавстві, починаючи з 2013 року, наше управління спільно з комунальним підприємством «Парк Загребеля» займається питаннями узгодження і надання відповідних дозволів на рекламні конструкції, великі і малі. А вивіски, які розміщуються сьогодні, визначені законодавством як малі архітектурні форми, на них дозвіл дає сьогодні управління архітектури та містобудування Тернопільської міської ради. Всі дозволи видаються через Центр надання адміністративних послуг. У 2012 році виконавчим комітетом міської ради були прийнято ряд документів. Перш за все, це є концепція розміщення зовнішньої реклами в місті Тернополі, є правила розміщення зовнішньої реклами в місті Тернополі і, відповідно, прийняті в правилах питання, розписні правила, які що стосуються демонтажу незаконно встановлених конструкцій або тих конструкцій, які встановлені не за правилами або яких термін дії закінчився дозволів. І окрім цього, на основі цих документів були прийняті окремий документ, теж затверджений рішенням виконавчого комітету. Він називається правильно «Положення про узгодження дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Тернопільської міської ради, задіяними у сфері зовнішньої реклами». В цьому положенні чітко розписано, хто за що відповідає, хто як повинен працювати, як здійснюється. Ну, для прикладу скажу, наприклад, якщо ми виявляємо незаконну рекламну конструкцію у місті Тернополі, якщо вона розміщена на будівлі комунальної власності, ми, відповідно, звертаємося до муніципальної поліції, вони виписують відповідний припис. Якщо підприємець після цього звертається через СНАП до міської ради про надання дозволу, відповідно, є певна процедура, є рада з питань зовнішньої реклами, ми або надаємо дозвіл, або відмовляємо людині. І після цього людина або самостійно повинна демонтувати дану рекламну конструкцію, якщо вона вже встановлена, або це робиться вже силовими методами через муніципальну поліцію і відповідні структури, як житлово-комунальне господарство, інші підрозділи, які займаються питаннями демонтажу. Тобто все чітко прописано, все чітко розписано. Окрім цього, ще скажу, що є новина якраз, яка збільшує нам всім роботи через те, що в минулому місці 3 липня, Верховну Раду було прийнятий закон, і він цей закон підписаний у липні президентом, про заборону розміщення будь-якої реклами на опорах контактної мережі, які сьогодні обслуговують два підприємства комунальної власності, це Тернопіль Електротранс і Тернопіль Міськсвітло. Відповідно, зараз ті структури або підприємці, які мають дозволи на даних опорах контактної мережі, вони ще будуть знаходитися. Всі, хто не отримав дозволу, будуть демонтовані вже, але по закінченні дії дозволів ми, на жаль, не маємо права, будемо вже продовжувати дозволи, і підприємці або самостійно, або з допомогою наших підрозділів міської ради повинні буде демонтувати дані рекламні конструкції. Згідно рішенням виконкому Тернопільської міської ради від 23 травня 2018 року про скасування дозволів та на розміщення безпосередньо рекламних засобів, рекламних вивісок у місті Тернополі. Ось скільки з цього періоду, протягом цих 4 місяців, вже демонтовано рекламних вивісок, скільки заплановано до кінця поточного року? Давайте, може, спочатку почнемо, як це все відбувається, для того, щоб чітко мали розуміння. Чітко відпрацьований механізм. Так, щоб ви мали чітко розуміння, яка процедура, взагалі процедура демонтажів. Спочатку
Ну, щоденно наші інспектори відділу контролю за правопорушеннями проводять обстеження міст на предмет виявлення різного роду порушень. Як правило, благоустрій міста Тернополя, так само і правило розміщення рекламних конструкцій, вивісок і так далі. Тобто від початку року, після того, як вони виявили порушення, суб'єкту господарювання надаються відповідні попередження, приписи для того, щоб вони привели у відповідність дозвільні документи. Так, стосовно вивісок, ми почали ще надавати попередження у 2017 році. За оцих два роки ми попередили практично всю центральну частину міста Тернополя, у яких не було дозвільних документів на розміщення вивіски. А саме таким документом є погодження, це комп'ютерний макет, погоджений комп'ютерний макет місця розташування та вигляду вивіски. Так, попередження, так надано за два роки 291 попередження, і відповідно, якщо ж суб'єкти господарювання ігнорують виготовлення документів та не проводять вивіски у відповідність до норм чинного законодавства, такі вивіски будуть підлягати демонтажу. Також, якщо говорити про рекламні носії, рекламні конструкції, ми попередженням і контролем за розміщенням зовнішньої реклами почали займатися ще 2011 року. Так, за 2018 рік виписано 69 попереджень підприємцям, суб'єктам господарювання, які мають непогоджені вивіски, і відповідно копії даних попереджень надіслано в управління стратегічного розвитку, які свого часу вивчають законність розміщення і вживають певні дії. І в кінцевому результаті, якщо ж вони знаходяться на об'єктах комунальної власності, відпустують відповідні рішення, проекти рішення виконавчого комітету міської ради про демонтаж. Так, загалом, управління муніципальної поліції з початку 2018 року демонтовано 89 об'єктів. В порівнянні з 2017 роком було демонтовано 46 об'єктів. Тобто ми бачимо, що ми посилили роботу, які по виявленні незаконно встановлених об'єктів, так і по їх демонтажу, ну, практично вже в два рази. По класифікації ми трошки розподіляємо, ну, тобто об'єкти, які підлягають демонтажу. Тобто це можуть бути, наприклад, тимчасові споруди, це є кіоски, павільйони, там, наприклад, лотки різного роду торгівельного характеру і літні сезонні майданчики. На даний момент вони називаються правильно сезонні майданчики, тому що є і визначено літній сезон, і зимовий сезон. Давайте чітко, перепрошую, чітко по рекламних вивісках. По рекламних вивісках. Так, за цей рік було демонтовано 39 рекламоносіїв, власники яких не виявили бажання і проігнорували всі попередження стосовно узаконення їх. І демонтовано відповідно 9 вивісок цього року. А що з іншими 30-ма? Тобто підприємці погодили документи, в них є, з'явилася дозвільна документація? Ні, 39 рекламоносіїв демонтовано. Так. Тобто потрібно розрізняти питання вивіски, які погоджують і видають дозвільні документи управління містобудування, архітектури і кадастру. І питання рекламоносіїв, дозволи на які видає управління стратегічного розвитку Тернопільської міської ради. Тобто загалом по вивісках і рекламоносіях демонтовано 48 об'єктів. Хороша статистика. Скажіть, будь ласка, як підприємцям повернути рекламну вивіску? Чи є шанс на повторний монтаж? Тобто, що вивіска може знаходитися в тому місці, де вона була, звідки вона була демонтована? Відповідно, що для цього необхідно? Зрозуміло. Відповідно, після прийняття рішення виконавчого комітету про демонтаж вивісок чи рекламоносіїв, підприємцям зазвичай дається термін для добровільного демонтажу. Тобто, ну, в більшості це є близько 10 днів. Відповідно, підприємця, якщо його можливо встановити, надається йому попередження одночасно рекомендованим листом, там, або якщо там, наприклад, реклама магазину, так, там залишається ще копія попередження продавцеві магазину для того, щоб він сконтактувався з підприємцем. І підприємець має можливість добровільно демонтувати незаконно встановлений об'єкт. Якщо ж підприємець ігнорує ці попередження і об'єкт не демонтований до відповідного терміну, ми починаємо вживати заходи по примусовому демонтажі. Демонтаж також чітко регламентований в рішеннях виконавчого комітету. Зазвичай це є 20 днів, тобто 10 днів підприємець має можливість сам демонтувати об'єкт, а ще 10 днів ми маємо встигнути його демонтувати примусово.
Відповідно, є комунальні підприємства, які залучаються до демонтажу. Є в нас створена в міській раді постійно діюча робоча група з організації проведення відповідних демонтажів. Є чітко описані регламенти, що за чим потрібно робити. Проте демонтаж, якщо він відбувся примусово, він повертається об'єкт тільки після компенсації затрачених на проведення демонтажних робіт коштів, і підприємець повинен пред'явити те, що він є дійсно власником цього об'єкту. Дякую. Як Тернопільська міська рада і підрозділи Тернопільської міської ради відслідковують власників рекламних вивісок, рекламних споруд, тимчасових носіїв рекламної інформації? Тобто це може бути підставна особа? Ви маєте на увазі... Яка процедура відслідкування? Тобто, зазвичай в Україні можуть ставити вивіски ті, на кого ці вивіски не зареєстровані. Часто дуже важко відслідкувати власника. Тобто, як Тернопільська міська рада, який механізм застосовує, щоб визначити власника, аби донести відповідальність і стягнути власне цей демонтаж? Я зрозумію питання. Перше, якщо ж ми говоримо про вивіски або рекламу носії біля суб'єктів господарювання, тобто відчинених магазинів там і так далі, тобто це є так звана мала реклама і вивіски на будівлях і так далі, то заходимо в приміщення, яке рекламується, відповідно, на приміщенні повинен висіти куточок споживача. Так. Там є повністю вся інформація про суб'єкти господарювання, їхні контактні дані і інше. Є ж такі об'єкти також на спорудах, які тобто або зачинилися, або просто-напросто несуть з собою якусь інформацію не про місце знаходження, а просто там щось популяризують і так далі. Ми вважаємо, що власники рекламоносіїв не встановлені, і відповідно ми вживаємо, тобто цей демонтаж пришвидшується, нема цих 10 днів для того, щоб суб'єкт господарювання добровільно демонтував його. Ту річ маленьку, що на будівлях комунальної власності в основному нескладно нам знаходити власників цих конструкцій, тому що є комунальні основи типу так званих ЖЕКів, які обслуговують будівлі, які теж несуть відповідальність за свої будівлі, за свої стіни, і тому вони стежать цими процесами. Є сусіди, які мешканці будинку, які активно стежать цими процесами, інколи нам допомагають сказати, що ось там розміщено те-те-те. Є проблема єдина, що з будівлями приватної власності або з недобудованими будівлями, або деякими закинутими будівлями, де інколи неможливо встановити, хто власника. І тут вже підключаються такі структури, як управління захисту прав споживачів, які теж отримують, тому що ми демонтовуємо лише на будівлях комунальної власності, а на приватних будівлях займається захисту прав споживачів, займається питаннями, відповідно виписується відповідні штрафи і таке інше. Тут є певні проблеми, але це не є масові, це в основному поодинокі випадки. Ще однією характерною проблемою та ознакою в нашому місті є проблема МАФів, так званих тимчасових споруд архітектурної малої форми, які незаконно встановлені в парковій та центральній частинах міста. Саме про них ми зараз з вами поговоримо. Питання до Ігора. Скажіть, будь ласка, протягом поточного періоду 2018 року, скільки саме було демонтовано кіосків, МАФів, інших споруд малої архітектурної форми, які незаконно встановлені в тому чи іншому місці? На виконання рішення виконавчого комітету цього року було демонтовано 27 тимчасових споруд. Це кіоски, павільйони, лотки і так далі, торгівельного призначення було побутового, та 10 сезонних майданчиків, які знаходилися біля закладів громадського харчування. Дякую. Ще таке питання до вас. Чи є характер зовнішнього вигляду, конструкції форми? Щось можна ставити, щось не можна ставити? Чи це не відіграє жодної ролі? Тобто за інформацією, засобів масової інформації, ми спостерігали, що буквально сьогодні вночі був демонтований кухоль з парку Шевченка. Це впливає на кінцеве рішення муніципальної поліції? Я ще раз повторюся, ми, якщо власник встановлений, ми попереджуємо про... Насправді демонтаж, почну спочатку, насправді демонтаж – це є досить складний і тривалий процес. Тобто потрібно, якщо, наприклад, відімкнути від електропостачання, підібрати відповідну техніку, яка повинна демонтована. І ось в тому процесі, поки ми готуємося до примусового демонтажу, навіть якщо власник не встановлений, він йому може сказати або сусіди, або ще хтось, або може просто там засобів масової інформації знати, що демонтаж готується,
або ну, тобто, зрозумівши, що є рішення виконавчого комітету, і його добровільно забере до примусового демонтажу, що, для того, щоб не компенсовувати вартість проведення демонтажу. Так, наприклад, сьогодні в парку Шевченка було добровільно демонтовано дві тимчасові споруди у формі кухля. Так, ми коли приїхали там з відповідної техніки і на вчорашньому місці розташування, ми вже нічого не побачили. Відповідно, день перед тим, тобто вчора, ми вжили заходів до обеструмлення даних споруд. Відповідно, підприємець-власник знав це, що ми готові до примусового демонтажу і забрав добровільно. І, до речі, хочу наголосити, що дуже часто після прийняття відповідних рішень виконавчого комітету саме підприємці самодобровільно забирають, тому що вони розуміють, що повернути для того, щоб повернути споруду, тимчасову споруду, потрібно мати відповідні якісь документи на неї і довести, що це дійсно в споруда перебувала власності тої чи іншої людини, тому що може там, наприклад, звернутися в міську раду будь-яка особа і будь-яку раніше демонтовану тимчасову споруду забрати. І ну, ми цього просто-напросто не дозволяємо. Ми повинні переконатися, що саме та чи інша особа є власником. А ще окрім того, чому нам досить важко відшукати власників в деяких випадках, тому що, окрім того, що вони розмістили цю тимчасову споруду без дозвільних документів, тобто це створило якісь там певні незручності і проблеми для тернополян, вони ще порушили правила благоустрою міста Тернополя, за порушення яких передбачено 152 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення, штрафні санкції для суб'єктів господарювання в розмірі від 850 до 1700 гривень. Ми звикли приймати досвід інших міст українських, ще більш розвинутіших. Ось Тернопіль є яскравим прикладом такого антидосвіду. Ми спостерігаємо, що в Києві, Полтаві, Дніпрі, Львові до власників МАФів, оцих малих підприємницьких точок, ставляться набагато жорсткіше. В тому числі і поліція, і міські ради, міські органи місцевого самоврядування. У Тернополі діє лояльніше законодавство, є попередження, є 10-денний, 20-денний термін. От, це більше позитивно чи негативно у вирішенні проблеми МАФів? Я думаю, що це є навпаки позитивне вирішення проблеми, тому що, для прикладу, якщо стосується демонтаж, наприклад, тимчасових споруд гаражів, як таких, можливо, є документи ще з радянських часів, тобто там оформлені на якісь певні соціально вразливі були на соціально вразливі верстви населення, там інвалідів, там чи ще щось. Ну, тобто, це не виключено, може, з таким стикалися. Тобто, виконавчим комітетом було прийнято рішення, але власник знав про це рішення і з архіву знайшов дозвільні документи, які дійсно посвідчували те, що він має право там знаходитися і що він є законний. Також хочу сказати те, що ці от попередження, вони це є позитивно для іміджу міста і посадовців міської ради, тому що є контакт з підприємцями і є певний якийсь діалог для того, що от, наприклад, потрібно легалізувати спочатку, ну, щоб було розуміння, що потрібно легалізувати розміщення того чи іншого МАФу, а тоді вже його розміщувати, а не авось пронесе, авось хтось не побачить і можна це. Ну, тому я думаю, що попереджувати, а не зносити. Ну, тому ви повинні розуміти, що це так само робочі місця, це так само сплата податків і так далі в цей самий міський бюджет. І просто ну, основне завдання – це є вести діяльність в законне русло. І, ну, тобто від цього, від узаконення господарської діяльності, ну, мені здається, що всі виграють. Я доповню про зовнішню рекламу. Є у нас подібна ситуація. Кажуть, що дуже в Києві активно працюють і так далі. Але скажу ситуацію, що сталося в Києві, що минулого року Верховна Рада прийняла в першому читанні оновлений закон, який стосується зовнішньої реклами, але не прийняла його в остаточному варіанті. Тобто вже більше року це перше читання є, а закон не прийнятий остаточно. Київська міська рада вже прийняла на основі першого читання прийняла нове положення про демонтаж і здійснила кілька заходів з демонтажу згідно нового нібито закону, який ще не затверджений. І потім підприємці, які опинилися в ситуації, що були їх демонтовані їхні рекламні конструкції, подали в суд і суди виграли. Тобто, перш за все, будемо про те, що треба діяти відповідно до чинного законодавства, що робиться в Тернополі. І ми працюємо в цьому плані якраз і лояльно, і в межах чинного законодавства.
У нас є статистика про перелік об'єктів, які підлягають демонтажу, зокрема МАФів, до кінця 2018 року. Тобто заплановано, скільки саме демонтажу цих об'єктів. Насправді ще об'ємніша робота залишилась, чи більше повинно вже зроблено? Насправді сказати, скільки заплановано, неможливо, тому що ведеться щоденно робота по виявленні. І відповідно направляється, ну, для того, щоб було у вас розуміння. Наприклад, якщо стосується тимчасових споживального побутового призначення і літніх майданчиків, основним документом це є право користування земельною ділянкою і паспорт прив'язки. Відповідно, вивчає законність відділу земельних ресурсів Тернопільської міської ради і відповідності до наданих нам матеріалів готує проекти рішення виконавчого комітету. Якщо ж говорити про рекламу носії, це відповідно вивчає законність управління стратегічного розвитку і це відповідно готує проекти рішення виконавчого комітету. Якщо говорити про вивіски, вивчає відповідно законність управління містобудування, архітектури і кадастру і готує відповідне рішення. Якщо ж говорити про обмежувачі руху, наприклад, незаконно встановлені шлагбауми, огорожі, запірні пристрої, тобто блокератори для паркування автомобілів, це відноситься до компетенції управління житлово-комунального господарства, які відповідно надають дозвільні документи і краще орієнтуються в законності, і коли вони виявляють, що надійшла нам інформація, знайшла свої підтвердження і об'єкти встановлені незаконно, так само вони готують проекти рішення виконкому про демонтаж. І насправді не можна чітко сказати, скільки ми ще виявимо об'єктів, скільки буде прийнято рішення виконкому про демонтаж, і тобто про якусь цифру говорити. Ну, практично кожного тижня на виконавчому комітету приймається якесь рішення про демонтаж того чи інакшого об'єкту, і яке виконує постійно діюча робоча група, ну, відповідно, управління муніципальної поліції. Але ті рішення, які прийняті на сьогоднішній день, вони вже практично виконані, тобто не виконані вони тільки в зв'язку з тим, що або брак часу є, тобто фізично не встигаємо знайти відповідну техніку, відповідних людей, працівників, розіслати попередження, дати термін для добровільного демонтажу і так далі. Ну, тобто питання в тому, що якісь демонтажі не будуть виконані, ну, взагалі не стоїть. Ну, для прикладу, за 2018 рік було лише одне рішення оскаржено в суді першої інстанції, правда, в другому суді міська рада виграла суд, і все-таки об'єкт демонтовано. Я говорю зараз про тимчасовий літній майданчик біля колишнього закладу «Європа», якщо ви дивитеся на вулиці Сагайдачного. Тобто, ну, стараємося діяти максимально прозоро, максимально законно і максимально чітко зрозуміло. Я ще додам ще одну річ, що є певні проблеми з точки зору балансу утримувачів. Тобто зараз, наприклад, у нас існує ряд скарг від жильців міста, від мешканців міста Тернополя про рекламні конструкції, які розташовані навколо двоаркового моста. Це біля залізничного вокзалу, нижче залізничного вокзалу. І проблема в тому, що, на жаль, ці конструкції рекламні, які розташовані, не дійсно, вони є не завжди естетичними, не завжди правильно встановлені, але, на жаль, це є ділянки, земельні ділянки, які не належить державному підприємству «Укрзалізниця». І міська рада не видавала дозволів для цих конструкцій. Ці конструкції дозволи видає виключно «Укрзалізниця». Вони не звертають уваги на наші попередження. Ми написали вже листа відповідного в «Укрзалізниці» для того, щоб вони привели в порядок якраз ці рекламні конструкції, тому що ми не задоволені тим, як вони розташовані. Але ще раз наголошую, на даний момент ми своїми силами цього зробити не можемо. Дякую. Заключне питання. Чи запроваджена у Тернополі практична альтернатива МАФам, тимчасово незаконним спорудам? Як грамотніше вести малий і середній бізнес, щоб не постраждало підприємство і підприємці в кінцевому результаті? По конструкції реклами скажу, що, на жаль, наші громадяни не завжди володіють інформацією, а ми неодноразово це говорили, що будь-яка рекламна вивіска, рекламна конструкція повинна отримати погодження. Є правила благоустрою, законодавство України, яке вимагає погодження. Окрім цього, коли ми говоримо про центральну частину міста, абсолютно більшість будівель належить до пам'яток місцевої архітектури, які потребують додаткових погоджень в управлінні культури обласної адміністрації. На жаль, підприємці і люди на це не звертають уваги, псують зовнішній вигляд будівель. Бізнес може з'їхати, завтра приїжджає нова структура, нова конструкція і таке інше. І тому, звичайно, ми намагаємось працювати, ми проводимо певні опитування, певні слухання проводимо, ми проводимо агітаційну роботу, але, на жаль, не завжди нас слухають. Але ми вважаємо, що суттєвих проблем в цьому плані зараз вже на даний момент стало значно менше проблем, як було раніше.
Що ж, з вами була програма «Тема дня». Хороших деревових вихідних. До зустрічі в ефірі.